30 травня на міському пляжі Стрілка є люди, які відпочивають. Розповідають, чому саме тут. Ну те, що в місті, те, що пісочок всюди, немає каміння. Стрілка краща за всіх. Так вчора купався, дуже сподобалось, тому що пісочок, вода тепла. Всі дзвонять, кажуть, ну куди ж ти лізеш, тому що холодно ще. Я кажу, всі купаються. Думки тих, хто відпочиває, різняться. Ні, дуже брудно, дуже багато сміття всякого, водорослів. Ну, а що робити? Головне, що весело. До офіційного відкриття пляжного сезону 2 дні. Співробітники департаменту житлово-комунального господарства на міських пляжах продовжують готувати до сезону берегову лінію. По пляжу Стрілка, так як він входить в межі парку Перемоги, там згідно графіку прибирають 4 рази на тиждень. Але з 1 червня ми збільшимо кратність прибирань. Проводиться викошування трави. Що стосується безпечності дна та перебування у воді, ситуація наступна. На сьогодні у нас проведено водолазне обстеження і готові до роботи пляжі Чайка в Корабельному районі, Стрілка, і закінчиться водолазне обстеження на прибої. До 31 числа будуть всі наші пляжі готові до роботи по водолазно-рятувальному обслуговуванні та наявності рятувального посту. Щодо заборів води, ситуацію прокоментували в Держпродспоживслужбі. На сьогодні ще не та температура, щоб вода в річці була погана. Поки нам не надходили погані результати річкової води по бактеріологічним показникам. Мікробіологічні показники, бактеріологічні показники по-іншому. В річковій воді лактозопозитивні бактерії про забруднення річки свідчать, кишкова паличка, холерний вібріон. Лабораторний центр робить це з початку червня місяця. За тим, чи дійсно до 1 червня пляж обладнають вбиральнями, душем, рятувальним постом та іншими елементами інфраструктури, слідкуватиме наша знімальна група. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.